Денис займається татуюванням 6 років. Каже, давно мріяв встановити світовий рекорд з найдовшого сеансу тату в режимі нон-стоп. Вирішив, що День Соборності України – найкраща можливість для старту більш ніж 62-годинного марафону. Цей рекорд встановив росіянин. Мотивацією перше було те, щоб побити цей рекорд, щоб росіянам нічого не належало, тому що вони цього не достойні. По-друге, те, що звернули до нас хлопців, 79-ї нашої бригади, їм потрібні пікапи. Разом з волонтерами Юрієм Осіповим і Ростиславом Перев'язко в соцмережах опублікували відповідний пост про збір на потреби українських військових. Водночас тату Денис буде набивати безкоштовно. Вже сформовані попередні списки учасників та графік. Відкриває марафон о 18:12 один із ініціаторів Ростислав. Йому набивають на руці 7 левів. Розповідає про те, як відбирають охочих. Перевага – вибиралися люди з великими татуїровками, тобто хто буде великий, щоб не було потока людей, тому що комендантська година, вимкнення світла і так далі. Тому прийшла людина, повністю рукав забила собі, і це пішло 5-6 годин. Трансляція йде на TikTok і в YouTube онлайн. Тому приєднуйтесь. Хто більше задонатить, буде подарунок від ЗСУ. За процесом спостерігає уповноважена представниця Книги рекордів України Анна Сафронова. Книга рекордів України передала мені повноваження, тому що члени не змогли приїхати до Миколаєва. В електронному виді вони передають повноваження, тому я буду фіксувати все, що буде проходити на початку і наприкінці. Увесь інший час я спостерігатиму у стрімі. Кожну годину Денис матиме перерву на 5 хвилин. Після фіксації кінця тату-марафону представницею відеотрансляції буде надіслано на електронну пошту Книги рекордів України. Далі – підтвердження і передача матеріалів представникам Книги рекордів Гіннеса. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.